Доброго вечора, шановні наші підписники. Нагадаю, ви можете нас дивитися, наш непокірний канал КРТ, в Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуці і, може, ще десь. Але цього достатньо. спочатку підпишіться, будь ласка, не забудьте тицнути на дзвіночок. Тить! Вам три секунди роботи, нам набагато легше, психологічно, морально. І сподіваюся, нам це буде співпраця взаємно корисна. Отже. Переходимо до новин, і, безперечно, найбільше сьогодні обговорюють звернення Володимира Зеленського до Верховної Ради. В зв'язку з тим, що не так часто президент звертається, приїжджає. Я сьогодні там був під Верховною Радою машин, дипломати. Одним словом, нема де протиснутися порядній людині. Тим більше ж. Не говорячи про те, що всередину навіть Верховну Раду нікого не пускають. І в мене таке ще, що навіть коли вже карантину не буде, чи буде вже непростий не ковід, не грип, а якийсь там стандартний грип типу Сарзу, то все одно не будуть пускати, бо тому що депутатам в кайф, коли немає журналістів, немає кому їх тролити. Так от, зв'язку з цим відеозверненням, телеграм-канал нетрадиційного багатьох значних Олексія Гончаренка порівняв його з Остапом Бендером, натякаючи на відірваність від реалії. А теле телеграм-канал Зарада знайшла схожість Володимира Зеленського з Дертаньяном. Напевно, я тоді, напевно, Портос, якщо він так? Основні ж тези президента коротко виклав канал Кракаділ. Український лідер заявив про те, що до деокупації потрібно готуватися вже зараз. Додав, що не потрібно боятися слова Амністія, яка буде стосуватися тих, у кого руки не в крові. Традиційна згадка про Турчинова. Тобто ті, хто без бою віддав Крим, повинні нести відповідальність. Військовий бюджет при Зеленському на 17 мільярдів більше, ніж в епоху бікбордів про армію. До речі, дуже класно постібався. З приводу корупції Зеленський заявив, що недостатньо, щоб сам президент не крав. Типу він не краде, а інші крадуть. Цікава винувача. І Зеленський не побоїться звільняти міністрів та інших чиновників. Ще президент поставив за мету: лікар в Україні повинен отримати 20 тисяч гривень. Також пан Зеленський згадав Порошенка, заявляючи, що «минула, рад... минула влада радить робити те, чого не робили самі. Гарно, тролінг, одеслом, 95-й квартал під куполом Верховної Ради. А телеграм-канал журналіста Василя Апасова надав реакцію нар... Нардепука, тобто скорочно народного депутата України Нардепук, так? Тобто Нардепук від слуг народу Третьякова на виступ шефа. Галина Третякова відома прихильниця Євгеніки, яка виступає проти неякісних дітей. Третьякова. відбулася громадян. додатково 3 мільярда гривень на підвищення людям старших років. людям старше. Наші обіцянки безперемічного історичної міши. Це саме з землі. Третяково аплодує, так? Василь е Апасов прокоментував. Трятяково оцінила промова якісна. І мушу сказати, що ми бачимо, що в неї навушника немає. Тобто, швидше всього ж це вона не музику слухає. Можливо, в неї чіп якийсь є вживлений. Можливо, вона в погоні за тим, що поділу дітей на не неякісних і неякісних, сама думає, що вона якісна. Гаразд, народний депутат від слух народу Дубінський на своєму каналі та й в інших соцмережах зазначив, за відчуттями цей виступ додасть до рейтингу слуг народу в областях мінімум до 5%. Тонкий тролінг. А телеграм-канал Жінка з косою вважає, що виступ. Частина виборчої кампанії самого Зеленського і його партії. Рейтинг почав критично падати, і тому «Зе» вирішив завдати контрудар. Зелебобіків період. І йдемо далі. Наступна новина теж, на жаль, вона виходить з загальносвітових новин. В Україні створює штаб по боротьбі з COVID-19 на чолі з Президентом Зеленським. За це проголосувала сьогодні Верховна Рада. Документ передбачає. Масове тестування на коронавірус, збільшення потужності лабораторій і перепрофілювання лікарень під, виділення, під відділення для лікування COVID-19. Також вводиться в дію єдина всеукраїнська багатоканальна телефонна лінія для осіб, які мають симптоми або хворіють на коронавірус. От як відреагували на створення штабу соціальні мережі. А сенс вистачить, що вже країну очолив. Результат який? Що він, віруси мухобойкою бити буде? Чергова схема розпиляти гроші. Цирк, та й годі, але від таких клоунів плакати хочеться, а не сміятися. Ну, ми розуміємо з вами, що народ завжди вимагає хліба і видовищ. Це всі часи при всіх народах. Ми маємо зараз трошки ще хліба і маємо дуже багато видовищ. Ну хіба не цікаво, хіба не весело? Тотальний карантин по всій країні буде введений, якщо кількість хворих перевищить 11 тисяч на добу. Про це заявив голова Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов. То, що демонстративно дає коментарі без маски, і ця е, сурдоперекладач, яка біля нього там показує щось, вона теж демонстративно без маски. В них соціальної дистанції немає. Інтимна дистанція теж не дотримана. Обоє балотуються від різних політичних сил до Одеської обласної радності, які я знаю. І цей, скажімо так, член команди 95 квартал ну, зараз підробляє в статусі міністра охорони здоров'я Максим Степанов, сказав, що оце все буде визнано третім етапом епідемії ковід. Уже на другий етап треба купити другу масочку одноразово, напевно, складо третій етап. А от на четвертому етапі, це якщо кількість хворих перевищить 20 тисяч осіб. Напевно, щодоби. Медична система опиниться на межі колапсу, і лікарі будуть змушені вибирати, кому з хворих надавати допомогу, а кому ні, констатував Степано. Якби зараз робили тестування, справжнє тестування, то ми б вже знали, що в нас не менше 10 тисяч захворюваних щотижня. Наприклад, в мене, коли дружина захворіла і знаючи, що вона вже втратила нюх і смак, вже можна було дітей не перевіряти. Тобто ми зекономили півтора тисячі гривень тільки за тому, що ми ніде не заявляли і не тестувалися, бо ясно, що в одній сім'ї всі захворіли. Але в той самий час, коли глава комітету з охорони здоров'я Дмитро Кардуцький заявив Павловський ньюс», що цитата дуже боїться локдауну, але він стане неминучим, якщо у нас люди будуть на вулицях лежати. А те, що зараз нереально у палати потрапити, і в нас реформа пані Супрун дійшла до того, що не гроші йдуть за клієнтом, так? за пацієнтом. А в нас повна, як би це назвати навіть, повна, повний колапс у медицині. Я так не вирішив не псувати вам настрій, хоч ми розуміємо, що це мало бути не те слово. Так от, народний депутат вважає. Що я маю на увазі, крадуцький? Що зупинка підприємств не призведе ні до чого хорошого, а замість роботи люди будуть тусуватися. Воно ну, ніби і десь правильно, бо тому що якщо ще й немає роботи, людину в хаті ти не втримаєш, бо тому що концтабір ти не зробиш, а людина і так зараз демонстративно носить маску не як має бути маска, а носить або як наморник, тобто носик вільний, або як підборідник. Ще лишилось тільки на шиї носити. А ще бачив, що носять наручник. Типу з маскою, з маскою, чого домахався? Канал Леся із Стерни публікує дві картинки: вчорашню із добовою цифрою для локдауну 9500, і сьогоднішню 11000. 11 тисяч. І коментує: Та за що ж нам все це? Інсайт вістей про завтрашню поїздку нардепів на Донбас. Ми домовилися називати нардепів теж скорочно, але більш урочисто. Нардепуків народних депутатів України. Так от. Джерело фракції слуг народу розповіло, що Зеленський не тільки в телевізорі вмикає Лукашенка, так? Ідея виникла наступним чином: слуги почали провалювати закони по Донбасу, посилаючи на те, що не знають е, там так чи не так. Тоді президент вирішив, що всі знали, що там насправді відбувається, відправити їх. Туди подивитися і поспілкуватися з народом. Потім це перейшло з рекомендації в об'язаловку, розповіло це джерело. Але це ще не все. Депутати їдуть туди за власний рахунок. Спочатку обранці вирушать на нуль, тобто на точку по суті зіткнення, на так звану сіру зону, а звідти роз'їдуться по військових частинах і там залишаються на ночівлю. З Собою заборонили брати будь-які подарунки, завдання заступників е голів фракції налагодити зв'язок з керівниками частин. Ми знаємо, що по суті вони поїхали на селфі-сесію. Вони будуть там, ті нардепуки, так? Вони будуть там селфіки робити біля я і пушка, пушка і я, я і солдат будуть показувати, наскільки там добре годують, бо їм будуть давати як народним депутатам України. Не те, що їдять прості солдати. Ми з вами розуміємо, що там буде колбаска копчена, там всякі там е, тушонки якісні. Ну, одним словом, буде показуха на вищому рівні, і це будь то вони, виклавши на свої власні сторінки соцмереж, мали би покращити. Але якщо вони поїдуть не по показушним, а трошки відхиляться від маршруту, вивіть собі, яку їм гірку правду розкажуть мешканці Донбасу, справді які е, от я спілкувався, є таке біля Бахмута Зайцево. Неможливо то без слів слухати, наскільки люди побираються сьомий рік поспіль. Там сьомий рік іде війна, а ці або заробляють, або тупо на тій війні піаряться. Гаразд, що треба оптимістично? Давайте таким чином. Оптимістично це те, що Зеленський е чітко е дав зрозуміти, що не будете ви піаритися там. Не будете робити 95-й квартал під куполом Верховної Ради. Я приїду, вам поможу. Але піар тоді буде за мною. І то давайте сприймати все ж таки це як трошки, можливо, недолугий, 95-й квартал, за наші з вами гроші, бо тому що ми тих нардепуків утримуємо. Нам лишається, що, коли бачимо, що насильство не можна вже перешкодити йому, розслабитися. І постаратися отримати задоволення. Давайте таким чином. Ми того заслуговуємо, бо ми їх собі обрали. Щастя вам, здоров'я, кохання, удачі під мирним українським небом. І не забувайте, через 5 днів в нас буде нова влада. Тільки треба нормально піти, поставити галочку за свій усвідомлений вибір. І якщо ми заслуговуємо клоунів... Уже на місцевому рівні. Будь ласка, будуть вам клоуни. Їх зараз багато балотується. Захочемо господарників, Будуть вам господарники. Захочемо е, якихось продажних корумпованих чортів. Будуть вам продажні корумповані чорти. <хе> До завтра.